Набридло класичне взуття Агромаркет має що вам запропонувати. Двоколірні зимові черевики Амір з високими берцями – це шик цього сезону. Виготовлені з натуральної шкіри у чорному кольорі, вони будуть вигідно виділятися з будь-яким повсякденним аутфітом. Щоб ваші ноги не змерзнули, черевики всередині оснащені якісною хутряною підкладкою. Бежева платформна підошва з ударостійкими властивостями стильно контрастує з основним кольором черевиків. Черевики створені для людей, які хочуть урізноманітнити свій зовнішній вигляд, гарантовано привернуть до себе увагу оточуючих. Завжди більше моделей на офіційному сайті Agromarket.ua. Тепер взуття купуй тут! Знаємо, чого ви хочете!